Капітан Павлов народився в 1792 році в бідній родині портового чиновника з Ревеля, тепер Талін. Коли хлопчику виповнилося 8 років, його прийняли вихованцем до Петербурзької академії мистецтв. Навчався з 1800 до 1815 року. За успіхи в портретному живописі капітану Павлову було присвоєно звання вільного художника. Після закінчення Петербурзької академії мистецтв Павлов приїхав до Ніжина. Капітан Степанович викладав малювання в Ніжинській гімназії вищих наук з 1820 по 1839 рік. Його учнями були Микола Гоголь, брати Микола та Євген Гребінкі, Яков Дебальмен, перший ілюстратор Кобзаря Шевченка, Аполлон Макрицький та Андрій Гаранович, майбутні академіки живопису та інші. Капітан Павлов здійснив значний вплив на Миколу Гоголя. Відомо, що Гоголь в період навчання в Ніжині не тільки створював малюнки пастелью, а також під керівництвом Павлова створював декорації до вистав, які відбувались в гімназії. Юного Гоголя захоплювало малювання. У 1825-1827 роках в Ніжинській гімназії видавалися учнівські рукописні журнали «Північна зірка», «Метеор літератури», в яких як автор, переписувач та художник активну участь брав Микола Гоголь. Він сам переписував статті. Немає сумніву, що це захоплення Гоголя гімназиста – наслідок впливу Павлова, який завжди був готовий йому допомогти. Капітан Степанович підтримував мистецькі нахили Євгена Гребінки, уважно стежив за розвитком обдарування Аполлона Макрицького. Капітан Павлов багато працював, щоб розвинути у гімназистів здібності до малювання. Зберігся архівний документ, в якому читаємо. За правилами Академії мистецтв, слабкими учнями повторюють частини голови людини, з кращими – частини тіла, квіти та ландшафти. Саме в Ніжині, незважаючи на всі життєві труднощі та негаразди, Павлов створив чудові картини, які зараз зберігаються в музеях. Діти будують картковий дім, Псковський художній музей, автопортрет і діти художника, Національний художній музей України. Портрет Давида Горленка, Чернігівський обласний художній музей імені Григорія Галагана. Діти читають абетку, Третьяковська галерея. За способом виконання ці роботи, а особливо портрети, близькі до творів Веніціанова та Тропініна. В своїх творах автор прагнув відтворити життя та переживання звичайної людини. У 1830 році капітан Степанович створив автопортрет, який зараз зберігається в фондах Національного художнього музею України. Як і свої побутові твори, Павлов вносив у свої портрети життєву спостережливість та поетичність. Образ вчителя привертає увагу своєю простотою та теплом. У Національному художньому музеї України зберігається картина «Діти художника», написана Павловим у 1837 році. Художник мав велику родину – 6 дітей. Поряд з малечею зображено няню Феклу. Портрет наповнений любов'ю та родинним затишком. У 1834 році Павлов намагався поновити зв'язки з Академією мистецтв. У листі до ректора Академії Шибуєва капітан Степанович скаржився на свої скрутні обставини, які заважали займатися творчістю. Разом з листом художник надіслав в Петербург 3 картини. У Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Галагана зберігається портрет Давида Горленка, написаний капітаном Павловим у 1835 році. Давид Семенович Горленко, 1788-1848 роки життя, нащадок давнього козацького роду на Чернігівщині.
З 1806 року Давид Семенович служив у Смоленському драгунському полку, учасник війни 1812 року. У 1818 році Горлинко отримав звання майора, а з 1829 по 1844 рік він був предводителем прилуцького повітового дворянства. Давид Семенович мав ордени Володимира 4 ступеня та Анни 2 ступеня. На портреті Горлинко зображений в парадній формі. В руці він тримає ківер з плюмажем на грудях ордена. Але не це є головним. Основне, на чому акцентує увагу Павлов портретист – це обличчя. Незахищена простодушність погляду Горлинка обезброює глядача. Мимоволі ми відчуваємо довіру та симпатію до цієї людини. Ми відчуваємо скрупульозне ставлення автора до техніки виконання. До полотна ставились уважно. Основа однорідна. Мазки можна помітити лише на світлих місцях, де використовували густі білила, які під впливом часу потемніли. Крім портретів, Павлов створював пейзажі, копіював твори відомих західноєвропейських майстрів. З 1839 по 1846 рік Капітон Степанович викладав малювання в Київському університеті Святого Володимира. В 1840 році Павлов виконав портрет сина Андрія. Маючи велику родину, художник був змушений продавати і ці твори, які писав для себе. Всі роки перебування в Києві Павлов намагався збільшити і поліпшити університетську колекцію. Він купував твори у місцевих меценатів і сам реставрував їх. Домовлявся зі столичними колекціонерами про придбання для кабінету портретних творів відомих зарубіжних митців. Капітон Степанович викладав малювання і у вечірніх рисувальних класах при університеті. У 1843 році Павлов був членом комісії, яка вивчала стінопис Успенської церкви Києво-Печерської лаври. Художника шанував Тарас Григорович Шевченко. Також є свідчення про участь Павлова у викупі Кобзаря. Після того, як капітон Степанович пішов у відставку, він поїхав до Ніжина, де жив ще близько 10 років. У 1852 році талановитий художник і вчитель помер. Капітон Степанович Павлов, поряд з тим, що займався живописом, виховав цілу плеяду видатних імен. Микола Гоголь, брати Гребінки, Аполлон Макрицький, Андрій Гаранович та Яков Дебальмен. І в спогадах учнів та родини залишився чуйною та турботливою людиною.